Замість офісу – розкішний краєвид з'їзної вежі Луцького замку. Замість офісної техніки – труба, дрес-код, середньовічний костюм. Робочий день – не більше 2 годин. Думаєте, такої роботи не існує? Помиляєтесь. Більше того, вона існує понад 400 років і називається «Кликун». А це Андрій Єдинак. Він займає почесну посаду луцького кликуна майже 3 роки і знає чи не все з історії цієї рідкісної професії. Вони тоді на трубах не грали ніяких, в них були роги. Сурмили так, якби доділи, і воно там специфічний звук такий видавало. Для того, щоб там не відволікатися, там не заснути. От, вони перегукувались один з одним. Там кричав один «Вартую!» Інший мав відповісти йому там «Вартую!» Про тонкощі своєї роботи Андрій розповідає із задоволенням, адже щиро вважає її найцікавішою. Мій робочий день починається з цього, що я приходжу сюди, в замок, передягаюся, і тоді виходжу сюди. Стоїть в мене будильник постійно на 11:59. Він мені дзвонить, я стаю на свою позицію, і тоді чекаю, поки буде дзвін бити. Б'є дзвін, і я починаю грати. По буднях це тільки о 12:00. По вихідних та державних святах це ще о 18:00. Музикант за освітою, Андрій викладає в музичній школі. Проте робота кликуна для нього – суцільне задоволення. Незважаючи на те, що аби дістатися до свого робочого місця, йому потрібно подолати 120 крутих середньовічних сходинок. Перший день, коли я піднімався сюди, на другий день мене ноги боліли. Я не знав від чого, потім згадав, аж то я ж на замок піднімався. А потім нічого, звик. Ти постійно прив'язаний до міста, в принципі, до свого робочого місця. Бо ти кожен день маєш тут бути, особливо вихідні. Вихідні всі хочуть десь відпочити, от, а я відпочиваю тут. У своєму арсеналі луцький кликун має ще й святковий костюм червоного кольору і наразі очікує на нове стилізоване взуття. Кликунам великі гроші не платили, тоді їм тільки платили на взуття і на шапку. Бо взуття скоро зношувалося. Приходять люди, і ти бачиш, що вони радіють, коли чують тебе, коли бачать тебе, коли підходять з тобою сфотографуватися. Діти просять пограти на трубі, даю дітям пограти на трубі. Діти радіють, діти скачуть. Андрій не має напарників або підміни, та зізнається, що і не хотів би їх мати. Він готовий повністю віддати своїй роботі, адже середньовічний кликун – один із головних символів Луцька. Потрібно любити своє місто, знати його історію. Подивіться на це все і скажіть, як я можу не любити таку роботу?